Кожної п'ятниці ми обов'язково зв'язуємося з Піднебесною, говоримо про новини, які відбуваються в Китаї. І, звісно, не знаю, як ти, Максиме, я останнім часом почала ще більше слідкувати за новинами, які нам одразу розповідає наш Сашко. Потім дивлюся, цікавлюся, що він там випускається, який він там космос літають, які відкриття з'являються. І просто мені що подобається нашому ранковому шоу, що ми обмежуємося в більшій мірі тим, що відбувається в нашій Україні, але не забуваємо про наших сусідів. Ну, далі. Але сусідів. Ну, як не крути, але все одно сусіди, ми ж, знаєш, як слідувати прикладу Григорія Сковороди, ми ж космополіти, чи ні? Ну звісно, по факту так. От сьогодні також буде цікаво дізнатися, що там відбувається, тому що я зараз розумію, що там є певні погодні негаразди, це теж потрібно буде взагалі, обсудити. Давай згадаємо те, що взагалі у світі зараз почалися якісь аномальні ситуації з погодою, погода просто нас дуже сильно починає лютувати. І, до речі, поки ми перейдемо ще до Китаю, хочу сказати, що навіть в Азовському морі вже помічали торнадо. Не знаю, чи ти бачиш ці новини чи ні. Ого. Так, в районі Крилівки це було. І, якщо чесно, я була шокована, тому що ніколи не думала, що у нас, на Україні, в Україні може бути така ситуація. Але це змушує задуматися про те, що аномальне потепління, потім ось ці постійні дощові потопи відбуваються не просто так. У цьому ми самі винні. І сподіваємося, що найближчим часом вже буде більш позитивних природних новин. Ну і взагалі не знаю, що з цього ще приводу сказати, тому що я, якщо чесно, трішки переживаю. Слухай, ти не переживай, насправді, ну, це нормально. Ну, погодні катаклізми, вони все ж таки відбуваються і... Ну, нічого. Тут є просто один момент, що у Китаї опублікували основні статистичні дані з приводу зростання економіки, знаєш? Ага. І от прекрасно, коли ми враховуємо ситуацію в Україні, що там мінімалка, наприклад, з 5 виросте до 7,7, і типу, вау! Життя покращилося, а в Китаї вже повноцінно зростає економіка. І повертаючись на декілька місяців тому назад, коли Саша розказував про те, що в Китаї вирішили ввести в дію план боротьби з бідністю. Слухай, нам би ти цей план, тому що ми вже 3 роки з цим боремося. До речі, про це ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі «Правда тут», де ми саме обговорювали економічну ситуацію в Україні. Ну, а з нами вже на зв'язку наш Сашко Ніколишин. Сашо, привіт тобі з нашої студії в місті Києві. Долітаємо так, до тебе. Привіт, Саш, доброго ранку. Так, пам'ятаємо, привіт. Що в тебе день. Після обіду вже. А, вже після обіду. Ну, Саш. Ну, у нас, знаєш, у нас був ранок, якось він затягнувся, хоча у нас вже день. Так, Саша, давай почнемо. Дивись, є основна інформація з приводу того, що у Китаї повінь Хенань в провінції, так? Затоплені вулиці. Ось це, чесно кажучи, бентежить. Хочеться дізнатися від тебе по гарячим слідам, що відбувається насправді, яка наразі ситуація? Ну, це безперечно зараз новина номер один у Китаї. Всі за цим слідкують, тому що ще з неділі там почалися сильні зливи у цій провінції. Вони не вщухають, і вони забрали життя уже більш ніж 30 людей. І ситуація стала настільки критичною, що навіть голова Китаю Сі Цзіньпін звернувся до влади на різних рівнях взяти ситуацію під контроль, гарантувати життя та майно людей, переселити людей, які втратили житло. Тобто взяти ситуацію під контроль, адже зливи, вони просто аномальні. Наприклад, в адміністративному центрі цієї провінції, в місті Джанчжоу, наприклад, за одну годину, в одному з районів міста, за одну годину випало майже 202 міліметри опадів, і це взагалі рекордний показник для Китаю. Раніше ось такий найвищий показник складав 198,5 міліметрів, і зафіксований він був аж у 1975 році. В іншому районі міста, наприклад, випало за день випало більше, ніж річна середня норма опадів для ось цього міста. Дуже багато, знаєте, різних відео з цієї провінції, таких досить моторошних, я думаю, ви теж самі бачили, так, де вулицями машини не їздять, вони буквально пливуть. Чи, наприклад, дуже моторошне відео було з метро, де люди у вагоні, метро стоять по шию у воді. Дуже небезпечно, дуже моторошно, але разом з тим і багато таких дуже зворушливих відео про те, як люди виходять на вулицю, аби рятувати інших людей. Відео, наприклад, де, я пам'ятаю, де жінку зносить такою дуже сильною течією, і її
буквально виловлюють із води. І таких відео дуже багато, і це дійсно дуже тішить, що багато ось таких небайдужих людей, які готові в таку скрутну ситуацію допомагати іншим. Так, це прекрасно. Звісно, на жаль, негоди об'єднують, але все одно прекрасно те, що люди йдуть один одному на допомогу. Ну, ми сподіваємося, що найближчим часом держава і місцева влада зможуть владнати цю ситуацію, тому що так само у нас в Києві одного разу затопило метро на академії. І, можливо, це змусить якось усіх керуючих посадовців, людей, все ж таки, подумати трішки про безпеку. Знаєш, ну, нас все ж таки цікаве також питання економічної сфери. Ми знаємо, що вже є певний звіт за півріччя 21-го року. Чи міг би ти сказати, зростає там економіка, чи взагалі яка там ситуація? Ну, ситуація, безумовно, така досить позитивна. Державне статистичне управління КНР опублікувало статистику за півріччя, і згідно з цими даними, ВВП Китаю виріс на 12,7%. І чому це дуже позитивно? Тому що взагалі влада країни на цей рік поставила завдання таке, щоб економіка виросла не менше, ніж на 6%. А за підсумками першого півріччя вона виросла більше, ніж вдвічі порівняно ось із цим мінімальним показником. Взагалі, зростання показали майже практично всі основні сфери. Промислове виробництво виросло майже на 16%. Зовнішня торгівля виросла на 27%. Сфера послуг виросла більш ніж на 8%. І взагалі, вже, я думаю, можна констатувати, що, в принципі, китайська економіка, вона подолала наслідки епідемії, тому що зростають вже навіть ті сфери, які постраждали найбільше під час епідемії. Наприклад, ресторанний бізнес. Це сфера, мабуть, яка чи не найбільше постраждала через епідемію коронавірусу. І ось у цьому півріччі її прибутки підскочили аж на 48% і показали нарешті показали до епідемічні показники 2019 року. Приблизно ось за перше півріччя 2019 року теж були такі дані. І це все не може, звісно, не тішити і вселяє оптимізм. Ти знаєш, Саш, так, дійсно, вселяє оптимізм, і ну, цікаво подивитися, що буде далі. Наскільки ще 100% зросте економіка Китаю. Саш, на завершення хотілося б уточнити один момент, якщо можеш коротко. Була відкрита культурна композиція «Ворота душі», діалог Тараса Григоровича Шевченко і «Ду-фу». Ваші кореспонденти були на церемонії відкриття. Розкажи, будь ласка, докладніше. Так, цей захід відбувся на території посольства України в Китаї. Його присвятили 10-річчю встановлення стратегічних відносин між Китаєм та Україною. І відкрили ось таку скульптурну композицію. Вона виглядає як скульптура Тараса Шевченка і скульптура Дуфу. Це такий відомий китайський поет, які дивляться одне на одного. І ось вона символізує діалог між двома поетами і взагалі діалог між двома країнами. І що цікавого, можливо, багато хто не знає, точно така сама скульптура, вона вже стоїть у Києві. Її відкрили у 2017 році у ботанічному саду університету Тараса Шевченка. Тоді це було приурочено до 25-річчя становлення дипломатичних відносин між Китаєм та Україною. Отже, тепер по одній такій композиції є і в Києві, і в Пекіні. Так що, якщо будете мати час, обов'язково сходіть, подивіться, а я подивлюся тут на території посольства. Клас, слухай, ну я про це точно не знала. Так, я ну, теж от, не знав. Бачите, я дуже радий, що можу вам навіть щось таке підказати, у Києві цікаво подивитися. Саш, ти знаєш, неочікувана інформація, ми знаємо, чим ми сьогодні з Ангеліною будемо займатися після ефіру. Ми тобі дуже дякуємо за те, що ти з нами на зв'язку розказав про все найголовніше та найцікавіше. Друзі, з нами на зв'язку був Олександр Николишин, це наш постійний кореспондент з Піднебесної. Саме завдяки Олександру ми дізнаємося усі найгарячіші новини Китаю. Дякую.
дякуємо вам, що ви переглянули щойно це відео. Ми готувалися, ми старалися. І дякуємо вам, що ви з нами на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Усі найактуальніші новини та найцікавіші гості будуть тут. Так, друзі, і не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, ставити коментарі, писати точніше, і не забувайте про палець до гори. Нехай щастить! We'll be right back.